Перефразовуючи класика, кожне село щасливе чи нещасливе по-своєму. Та село, в якому дбають про старість та гідно виховують молодь, і живеться краще. Принаймні так кажуть самі селяни. У селі Гвардійське Хмельницького району бюджетні гроші намагаються спрямовувати на покращення соціальної сфери. Тамтешні селяни мають власний дитячий садочок, школу та лікарню. Попереднього року ми 20 діток випустили до першого класу. В цьому році готуємо 22 дітей випустити. На наступний рік в нас демографічна картина в селі збільшується, дітей народжується дедалі більше. І тому дошкільний заклад ми плануємо поповнювати наші групи більшою кількістю дітей. У дошкільнят нові меблі, інвентар та збалансоване харчування. В цьому році ми придбали нові корпусні меблі в ігрові кімнати, закупили м'який інвентар, постільну білизну, обладнаний харчоблок у нас новим технологічним обладнанням, маємо все необхідне для повноцінного гармонійного розвитку дітей. Раніше у селі планувалось будівництво повноцінної лікарні. Через реформи медичної галузі нової лікарні так і не збудували, а стару реорганізували. Втім, кваліфіковану медичну допомогу селяни отримують в амбулаторії загальної практики сімейної медицини та фельдшерсько-акушерських пунктах. На екстрені випадки от привозять хворого. Перший, другий, там третій день ми ліки надаємо. Своє нам виділяє, по бюджету виділяється. От ми ліки маємо. Ну, якщо вже дорогостоящі ліки ми не закупляємо, то люди докупляють. Селяни задоволені, кажуть, допомогу можуть отримати цілодобово, і для цього не потрібно їхати до обласного центру. Я не перший раз лежу тут, я часто сюди приходжу, тому що то давлення з давленням, то зараз лежу із серцем. У нас гарна столова, гарно готують. Це в них є на перший случай, як тільки привезуть людину, в них все є, вони зразу первопомоч дають.